Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 листопада, вівторка. Далі про таке. Іван Боршош відсьогодні виконує обов'язки голови Сумської облдержадміністрації. Михайло Пореченков – актор, терорист чи вбивця? Про це у нього має спитати сумська громада. 7 відремонтованих сумчанами БРДМів своїм ходом рушили на схід. Виконувач обов'язків голови Сумської облдержадміністрації звільнений за власним бажанням. У Сумщини новий очільник. Кадрові зміни в керівництві регіону. ВО губернатора Віктор Чернявський, представник попередньої команди, був звільнений 3 листопада після того, як подав свої заяви президенту та голові його адміністрації. Відтак Сумщина змінила свого тимчасового очільника. Ним став Іван Боршош, який отримав право першого підпису на фінансових документах. Іван Боршош керуватиме областю до призначення нового голови. Михайло Пореченков – актор, терорист чи вбивця? Про це у нього має спитати сумська громада, вважає очільник міста Олександр Лисенко. Також під час апаратної наради розглядалися питання отримання безгосподарних зупинок, торгівлі алкоголем у нічний час і виділення землі учасникам АТО. Громада міста Суми має висловити своє ставлення до вчинку російського актора Михайла Пореченкова, який з боку бойовиків стріляв із кулемета у Донецьку. З цього розпочав апаратну нараду мер Сум. Я думаю, ми зробимо таке звернення, мабуть, до нього особисто. Хто ти, Михайло Пореченков? Актор, терорист чи вбивця? От мені хотілося у нього запитати, коли він стріляв з кулемета, влучив чи ні? Хотів влучити? Поки звернення готується, думають над буденним, хто має утримувати у чистоті безгосподарні зупинки громадського транспорту. За словами директора департаменту інфраструктури, у місті їх чимало. За домовленістю, порядок там підтримують перевізники побутових відходів. Втім, наголошує, ситуація потребує іншого вирішення. На наступний рік треба працювати. Або ми знайдемо хазяїв цих безхазяйних зупинок, хтось з бізнесу зможе чи не зможе, це у нас цим займається відділ по роботі з юридичним надзором з торгівлею, апером займається. Там, де не знайдемо, нам потрібно буде визначити виконавцям послуги по обладнанню цих фурм, цим сервісом. Міський голова додає, працювати потрібно не тільки з безгосподарними зупинками, а з усіма, що знаходяться у неналежному стані. За необхідності просить залучати підприємців. Наступне питання – контроль за розриттям та відновленням асфальтового покриття, що здійснюють міськводоканал та Сумитеплоенерго. Начальник міської інспекції доповідає, контроль ведеться, підприємства свої зобов'язання виконують, але жахливий стан мереж водоканалу призводить до постійних поривів. Є прохання, якщо є можливість виділити кошти на заміну капітальної труби. Водоканалу? Громадянську, так. На заміну водоканалу? Ну, оскільки там питання дуже таке, автівки швидкої допомоги не можуть нормально проїжджати, постійно там рве. І ось сьогодні майже він сказав, що, мабуть, на цьому тижні знову буде розриття. От опрацьовуйте питання, тому що я розумію, що треба визначатися з коштами. Якщо потрібно, давайте вирішувати в цьому році. У Сумах і досі чимало магазинів, які продають алкогольні напої вночі. Попри те, що на деяких магазинах з'явилися таблички «Горілка та пиво» після 22-ї години не відпускаються. Я поїхав туди особисто, приїжджаю, а там написано отакими буквами: горілку після 22 не продаємо. Я б ще хотів би, щоб вони ще дописали міським головам, членам виконкому і депутатам Сумської міської ради. А всім іншим будемо. От що будемо робити? Поки що вирішили чекати від Верховної Ради закону про заборону торгівлі алкоголем у нічний час, а також продовжувати впливати на порушників за допомогою податкової інспекції. Торкнулися і питання виділення земельних ділянок учасникам АТО. Наразі отримано близько 3,5 сотень звернень від бійців. Втім, тих земель, що є у наявності, може на всіх не вистачити. Але ж все-таки я хочу зауважити на наступному, що якщо ми навіть ці дві земельні ділянки зробимо ПДП і поформуємо земельні ділянки розміром 7-8 сотих, то ми покриємо, на мою точку зору, навіть половину тих воїнів, хто достойні. Міський голова залучив до вирішення цього питання керівництво Сумського району. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.
Наука економити від сумчан. Сумський інженер Михайло Козик підрахував втрати енергії на короткій дільниці теплотраси у Курському мікрорайоні, що протягом декількох років стоїть без ізоляції. Вулиця Скрябіна у Сумах – зовсім не мальовничий закуток промзони. Це місце знаходиться далеко від очей перехожих та посадовців. Однак саме тут проходять потужні теплові магістралі. По площі поверхні це десь біля 600 квадратних метрів неізольованих труб. Тепловтрати тут солідні. Ці тепловтрати дозволяють опалити 110 двохкімнатних квартир на протязі опалювального сезону. І це за ідеальних умов, коли швидкість вітру складає 1 метр за секунду і немає опадів. Під час дощу із сильним вітром або снігом тепловтрати тут збільшуються в рази. Михайло Козик має вищу технічну освіту. Усе життя працює інженером. Точні розрахунки – його робота. За власною ініціативою провів виміри площі оголених труб та температури поверхні теплопроводу, де немає ізоляції. За базу розрахунка беремо норми КТМ-204, там на обігрів 1 квадратного метра на протязі всього опалювального сезону передбачається 0,147 тисячних гігакалорії. Типова дев'ятиповерхівка, так? Там двохкімнатна квартира, опалювальна площа 47,4 квадратних метрів. За допомогою тестеру, що може давати похибки у межах 1-2 градусів за Цельсієм, вимірюємо температуру труби на подачі. Результат – 46-47 градусів. У зворотному напрямку на поверхні – 39-40 градусів. Замість домівок гроші городян гріють тут атмосферу. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ. Сім відремонтованих сумськими майстрами БРДМів своїм ходом відправилися на схід. Бійці ж дякують за броню тим небайдужим, хто допоміг поставити цю техніку на колеса. Зовсім нещодавно ця техніка мала жалюгідний вигляд. Порипані шини, облуплена фарба, заіржавлена броня. Сьогодні ці БРДМи завдяки вмілим рукам сумських механіків та благодійним внескам небайдужих підприємців блищать новеньким камуфляжем і самостійно вирушають до зони АТО. Большое огромное спасибо агрофирмам, которые помогали в этом вопросе нам. Вообще люди земли, честно говоря, подошли к ремонту БРДМ очень ответственно. Большое спасибо Доремстрою, Зеленстрою, предприятию Сумулифт, на базе которой мы находимся. Предприятиям, которые подошли ответственно, грамотно, толково, заправили машины, дали тосол в зимнее время. Некоторые даже пошли на то, чтобы поменять резину. Всем низкий поклон. Уже завтра эти машины будут на передовой помогать нашим парням в их нелегкой зимней службе. Останні приготування до походу, прогріваються двигуни, завантажуються припаси, перевіряється форма. Кумулятивним захистом встигли обшити лише одну машину, решту будуть ладнати на місці. До цієї важливої справи долучилося багато людей зовсім різних професій. Хочу сказати огромне спасибо сообществу стоматологів за те, що вони допомогли нам деньгами на обварку кумулятивной броней БРДМ. Огромное вам спасибо. Приедем скоро. С победой. Будем гнать врага как можно дальше. Шукування, останній інструктаж перед походом і команда по машинам. Победа буде за нами! Колона рушає вулицями ранішнього міста. Багато хто з водіїв привітно сигналить клаксонами. Тим часом у сумських майстернях відновлюється чергова партія броньованих машин. Так необхідних там, на фронті. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Спіймали на гарячому. У Сумах біля залізничного вокзалу правоохоронці затримали наркоторговця в момент збуту товару. Затриманий 27-річний мешканець Сум. Наркозалежний чоловік навчився готувати опіум в домашніх умовах. При цьому саморобним наркотиком за певну суму ділився з іншими.
Во время проведения обыска в домовладении правонарушителя было выявлено более 12 килограмм наркосодержащего сырья. То есть опиум изготавливался из зерен обычного мака. Путем вываривания, добавления туда легкодоступного медицинского препарата, а также обычного химического растворителя. За плечима торговця – крадіжки, пограбування та хуліганство. А продаж наркотиків затриманий пояснює виключно гуманним ставленням до людей. Ко мне недавно обратилась знакомая, так же, как и я, больная на наркотики, и попросила помощи, чтобы свалить, так как у нее не было возможности это сделать, и дала денег на все ингредиенты. Я скупился и у себя дома сварил опиум, с чего укололся сам и привез, отдал ей. Я розкаюся, сознаю вину. Слідчі дії тривають. Правоохоронцями встановлено 3 факти збуту особливо небезпечної наркотичної речовини, за що затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Знедолені, втім, обдаровані. Для дітей-інвалідів, які вижили під час руйнування кількох тисяч будинків у зоні АТО, сумчани протягнули руку допомоги. В муніципальній галереї пройшов благодійний аукціон під знаковою назвою «Світло надії». Про небайдужість сумчан до дитячих доль – дивіться далі. Детки из Дружковки сделали просто потрясающую вещь. Я удивлена, что они со своими ограниченными физическими возможностями могут делать такую красоту. И это была их благодарность для всех людей, которые решили принять участие в их судьбе. Народжені у сорочці, вони звикли боротися зі страшним недугом щодня. Для дітей, що нині знаходяться в будинку для інвалідів села Дружківка в зоні АТО, медичні препарати на вагу золота. Втім, їх воля незламна, а в серцях живе невичерпна спрага до життя. Очень тяжело смотреть на всех этих детей, потому что каждый из них является ценностью в нашем мире. Идея благотворительной организации под названием «Свет надежды» – это то, что каждый человек может нести этот свет этим деткам. Потому что каждая гривна, то есть каждая помощь этим деткам – это их шанс на дальнейшую жизнь. Не відчувши, не усвідомиш. Про це, як ніхто знає, сумська художниця Дар'я Безкоста. Вона під мирним небом бореться зі своїм недугом, тому для дітей з таким самим діагнозом стала надійним тилом, аби ті, бодай на час, забули про страждання. Картина свіжа, вона ще не висохла, там маски, ще краска береться. Ну, я думаю, вона знайде свого хазяїна і чоловік, який захоче допомогти. И поучаствовать в нашей акции, поддержит и Дарью, поддержит тех детей, которым мы хотим помочь. А это дети интерната в зоне АТО. Сейчас там им сложнее, чем нам здесь. В нашому місті. Живопис ляльки – прикраси. Одні містяни виробляють, інші – купують. Усі розуміють – благодійний ярмарок – світло в кінці тунелю. Діти страждають, діти нуждаються, діти повинні бути підтримані. Я вважаю, що долг кожного людина по мірі своїх можливостей, ну, хоча б чим-то, хоча б як-то, немножечко. Якщо кожен по чуть-чуть, то вийде. Буде все добре. Я намалювала ангела-охоронця, він охороняє наш весь світ. І в нього платячка, велика краплинка – це наш світ. Тут намальовано дітки в колі, маки, тут кущ з калиною, тут колоски, тут річка і тут хмаринка. Причетним до порятунку дітей може стати кожен. Двері для благодійників завжди відчинені, як і серця хворих дітей. Їм необхідне велике кількість памперсів, їм необхідне велике кількість медикаментів, речі необхідні, обувь необхідна, тобто гігієна, банальні просто продукти питання. Улиця Холодногорська, 35, це бувше здання юного техніка, тобто прийомно там знаходиться непосередньо кабінет благотворительного фонду «Опікун», і там можна буде все це. Все це знайти, приобрести і допомогти. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі цікава та корисна інформація. Дякую, що з нами. Залишайтесь на АТВ.